Вітаю в ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. Наступні 52 хвилини у студії для вас працює Олеся Вакуленко. І говоримо ми про таке. Російська агресія в культурних продуктах. Як росіяни розповсюджували свої наративи через фільми, літературу та фестивалі. Що має протиставити цьому українське суспільство? Та як повернути кримським містам і селам їхні історичні назви? Ну, далі якраз ми поговоримо про кіно, про серіали, про те, як змінювалися наративи в них і, власне, тематика в них до початку повномасштабного вторгнення і, власне, до окупації Криму. З нами вже є на зв'язку кінорежисер і сценарист Заза Буадзе. Вітаємо вас. Добрий день. Вітаю вас і дякую за запрошення. Ми би хотіли трошки на початку нашої розмови розділити ті наративи, ту тематику, яку росіяни вкладали в кіно, в серіали, які показувалися в тому числі і на території України, на три періоди, умовні. Це до початку окупації Криму, тобто до 2014 року, той період з 2014 року до початку повномасштабного вторгнення, ну і, власне, після. Аби не склалося враження, що певні російські наративи вкладалися тільки після початку окупації. Якщо говорити про період радянський, про період вже до, власне, окупації Криму. Які наративи вкладали росіяни в кіно, в серіали щодо України і Криму? Ну, ми всі прекрасно пам'ятаємо, що завжди наратив, російський наратив був дуже-дуже зрозумілий для них. Ідея була дуже проста. Що є єдиний, якщо ми говоримо, наприклад, там в радянські часи, є єдиний радянський народ. Нема там ніяких там, окремо грузинів, українців, так далі. Так, вони там десь є в своїх республіках, але, наприклад, грузини, вони такі ж радянські люди, просто вони співають, танцюють. Добре, ну такі артисти, це наша радянська, скажімо так, Італія. Україна це такі ж російські люди, просто вони говорять якийсь там діалект. Це навіть не мова, а такий діалект. Тобто, мета радянської ідеології була зрозуміла абсолютно. Потім, після колапсу Радянського Союзу, головна мета, і про це сказав Путін, коли це було на Мюнхенській конференції, це ж велика геополітична катастрофа, колапс Радянського Союзу. І почалася нова історія для них. Реставрація імперії, реставрація Російської імперії, навіть не Радянського Союзу, а Російської імперії. Тобто треба повернути всі ті території, і не тільки території, але і цих людей. І зробити їх знову, зробити такими второсортними, скажімо так, людьми. Хай грузини знову співають, танцюють, хай там українці роблять своє сало і говорять таким дуже смішним таким своїм діалектом. Але вони всі наші. І ще одне, що сказав Путін, Росія ніде не закінчується. От для них це було головне. І велика несподіванка для них те, що виявилося, що ні українці, ні грузини, ні азербайджанці, ні балти. Вони не хочуть бути второсортними людьми в Російській імперії. Вони мають свою історію, свою ідентичність, свою візію стосовно майбутнього. Вони хочуть жити своїм життям.
вони хочуть повернутися до своїх корінів. Україна – це Європа. Грузія – це теж Європа. І Україна хоче бути частиною Європи, цивілізованої Європи. І я скажу зараз таку банальну річ. Так, культура – це зброя. І про це дуже добре знали наші сусіди московіти. І вони робили все для того, щоб використати цю зброю проти нас, знищити нашу культуру, зробити якусь там мес в наших головах. Щоб ми не думали, як українці, грузини, літовці, естонці, азербайджанці, а щоб думали, як второсортні люди, які обслуговують велику русську націю. І я дуже добре пам'ятаю, як ми знімали до 14-го року, а коли почалося відновлення українського кіно, це 12 років тому, коли почалася така нова система, нове держкіно і так далі, І крок за кроком, це був дуже важкий, непростий шлях, але крок за кроком будували цю систему нового українського кіно. А до того ми знімали тут серіали і так звані телемувіки російською мовою для Росії. І навіть там історія відбувалася не в Україні, не в Білорусі, а тільки в Росії. Потім, на жаль, після 2014 року почалася така нова мімікрія, скажімо так. Да? Не було Росії, не обов'язково Росії, да? Але десь. Ми не казали, де це відбувається історія. Десь відбувається, але російською мовою. І завжди в головних ролях тільки російські актори. Москви, з Петербургу. А наші актори, наші прекрасні актори, вони там другого плану, третього плану і так далі, так далі, так далі. Я дуже радий, я просто щасливий, безмерно щасливий, що не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на от на те, що зараз відбувається, ця трагедія, от ця історія все канула в літу. І ніколи такого не буде. Але ми маємо зрозуміти, і слава Богу, ми зараз зрозуміли, що і в наших руках наша культура має бути зброєю. Захищати себе обов'язково. І захищати майбутнє. Ну, якраз ми хотіли трошки пізніше повернутися до українського продукту і, власне, те, чим ми можемо замінити те, що було і радянське, і російське. Але для того, аби розуміти, як з цим боротися, та треба розуміти, власне, як діють росіяни. Ті кадри, які ми побачили, це ті фільми, ну, такий, як ви казали, культура – це зброя, та, як на мене, новий виток цієї збройної агресії саме культурної. Це ті фільми, які почали з'являтися після 2014 року. Фільми про Крим, в яких Крим був такою основним лейтмотивом, там, де українців виставляли та майданутими і так далі. Ну, тобто, просуваючи ті наративи, які повторювали, власне, пропаганду з телебачення, далі з'являлися фільми про кримський міст і так далі, тобто, якісь точкові такі, які нагадували би, та, внутрішньому споживачу і, можливо, зовнішньому, якщо хтось буде це дивитися, та, власне, про приналежність до Росії, приналежність до Криму, та, якщо говорити про оцю еволюцію цих фільмів після 2014 року, та, і, як на мене, більш агресивне нав'язування певних наративів? Справа в тому, що в чому слабкість російської позиції. Да? Росія сама – це фейкова держава. Да? Вони вкрали все, починаючи з назви і історію, і все інше. Да? І тому вони розповідають фейкову історію. Їх наратив – це фейк. А у фейка фейк не обґрунтований. Да? Це фейк. Це лож, це фейк. Тому майбутнього у такої політики нема. Рано чи поздно цей фейк
вибухне. І всі побачать, що це неправда. А ми, а наша місія дуже проста. І наша позиція дуже міцна. Ми будемо розповідати про реальну історію, про правду, правду. А правда, вона завжди правда. І тому вони от так от більш агресивні, агресивні, агресивні. Тому що вони краще, ніж всі інші, розуміють, що це фейк, що це неправда, те, що вони розповідають там. І те, що вони намагаються продати як правду. Але це неправда. І все, крапка. А якщо говорити про якраз от сучасне українське кіно, ті серіали, які нині знімаються, та ви згадували про радянські фільми, які були, і ми, готуючи цю програму, просто обговорюючи в колективі, та зрозуміли, що в принципі на радянських фільмах виросли і десь знають якісь там, не знаю, прислів'я або героїв, або щось пов'язане саме з цими радянськими фільмами, які просували наративи про єдиний народ та, або взагалі старання якоїсь національності. То, в принципі, навіть люди, яким там 25-28 років, то вони все одно це знали, вони все одно це всутали, та, і люди там більш старшого покоління, то тим паче. А як нині з цим робити? Чи треба це просто, не знаю, там замінювати, забороняти або пропонувати на заміну та, якісь, можливо, фільми? Як з цим далі бути? Ви знаєте, я думаю, що от для нової генерації нашої, що українських молодих людей, що грузинських молодих людей, да, такої проблеми вже нема. Я не думаю, якщо навіть вони там дивляться якісь там старі радянські фільми, я не знаю, де вони це можуть, ну і чому. Да? Яка може бути мотивація? Да? Може бути якась, не знаю, археологічний інтерес до цього. Да? От як це було? Да? От батьки там згадували про якісь там радянські фільми, а давайте побачимо, що це таке було. Я не думаю, що у нової генерації є така проблема. І зараз я згадав, як сказав Філіп Іллєнко, що от коли я почую, що наші глядачі, українці, цитують українські фільми, як ми це робили тоді, в радянські часи, да? Не знаю, цитували там «Кавказську пленницю», там інші фільми. Да? От тоді, сказав Філіп, я згоден з ним, я повірю, що так, да, оця лакуна, вона вже не порожна. Да? Ми, це наша ніша. І там наше кіно, і наша ментальність, наша культура і так далі. Так далі. І це буде дуже скоро. Те, що до початку великої цієї війни відбувалося в українському кіно, не тільки кіно, да, ми ще і про телесеріальне, серіальну індустрію теж говоримо. Да. Там був шалено швидкий процес. Якщо 10 років тому, да, реліз майже одного фільму українського, це була там сенсація, да, перед війною кількість фільмів дійшло до 30, до 35. Да. І Україна – це велика країна, велика держава, і Україна має мати справжню велику індустрію. А велика індустрія – це багато різних ніж. Це і авторське кіно, це і глядацьке кіно, це і комедії, і драми, і так далі. Це велика індустрія, велика індустрія. Наприклад, там Грузія – маленька країна, і вона не може мати велику індустрію. Тому грузинське кіно там орієнтується на фестивальний такий соціальний артхаус. Але Україна – це інша історія. І це відбувалося. На жаль, зараз пауза, зрозуміло чому. Да? Але скоро, дуже скоро, після перемоги, почнеться нова хвиля. Я в цьому абсолютно, абсолютно впевнений. Абсолютно впевнений. І ви знаєте, десь 3 роки тому, я дуже добре пам'ятаю, ну, були люди,
не тільки там режисери і так далі, але там так, журналісти, які пишуть про кіно, наприклад, да, вони вважали, що ну занадто багато фільмів про війну. Треба знімати інші фільми. І молоді режисери теж там бажали, що ну да, ми нам би хотілося б знімати про любов, про наше життя, там про наші мрії і так далі, так далі, так далі. Але зараз оці люди, молоді люди, і актори, і режисери, і сценаристи, вони воюють. Я знаю точно, я багато таких людей знаю. Я знаю також, що після перемоги, після війни, оця тема війни, да, вона стане одною з основних тем. Тому що це такий досвід у нації, такий досвід, що цей досвід треба перетворити і в книги, і в романи, і в фільми, і в музику. Тому що цей досвід стане таким фундаментом для того, щоб далі будувати майбутнє наше. І цей досвід вже стане частиною нашого коду, в тому числі культурного коду. Ну, я хотіла ще запитати вашу думку зараз. Те, що деякі люди все одно повертаються і дивляться російські продукти, не репрезентативно, але маленький приклад. Я перед ефіром дивилася те, що популярно в Україні в Ютубі. І там серед цього топу популярних були російські мелодрами, російські детективи, та, тобто там було і серіали, і фільми саме російські. Причому там в назві, тобто це не те, що люди не знали, що вони дивляться. Та? Це, можливо, якась певна, не знаю, звичка у людей таке дивитися, бо, можливо, те, про що ви згадували, та зараз тільки відновлюється, та, особливо сильно впливає повномасштабне вторгнення, звісно, і просто там, мовно кажучи, недостатньо українського контенту, аби повністю замінити, аби люди вже не дивилися навіть в бік того російського. Ну, це, напевно, інерція. Інерція, просто інерція, якийсь там шлейф. І це пройде, це пройде. Ну, що робити? Люди є різні, нас багато. Це велика країна, великий народ, і просто нас багато, і ми різні. Але вектор, він зрозумів. Процес, історична логіка, вона зрозуміла. Якщо хтось сьогодні знову дивиться там якісь там серіали, мелодрами і навіть там слухає музику, може якісь там молоді люди теж десь, ну, вони ж просто от така інерція. Да? Але що я хочу сказати, процес відновлення української, нової української культури іде. Іде дуже міцно. І навіть війна не зможе гальмувати цей процес. І ви побачите, який буде вибух після перемоги. Коли знайдуться гроші на нові серіали, на нові фільми, на нові вистави, опери навіть. Да? Я знаю, наприклад, це зовсім молода генерація українських композиторів, Роман Григорів і Ілля Розумейко. Я мав щастя працювати з ними. І вони зараз пишуть такі модерн опери. І ці опери, я недавно це було, тиждень тому, я прочитав рецензію газети Times англійською. Велика Британія, Лондон, Таймс, великий Таймс. І це такий дуже відомий критик, музичний критик, який пише: джентльмени, ми вчора я послухав оперу, нову українську оперу, це є майбутнє європейської опери, майбутнє європейської музики, майбутнє європейської культури. І це відбувається зараз, під час війни. Ну, я дуже сподіваюся, я впевнений, що на жаль, в цьому році це не сталося, але на наступному році Нобель буде по літературі, буде українською. Я не знаю, хто точно, чи Жадан, чи Андрухові,
чи хтось ще. Але я впевнений. Я впевнений, що Нобель, наприклад, буде український. Ну, я дуже сподіваюся, що ми з вами зможемо поговорити окремо більше. Дуже багато на великих фестивалях світових. Їх буде ще більше. І будуть нагороди. Ну, я сподіваюся, що ми ще більше зможемо про це вже окремо поговорити, і більше буде приводів для того, аби говорити про досягнення не тільки українського кіно, серіалів та кіновиробництва, і музики, і опери, і всіх напрямів, які нині є і які будуть ще розвиватися. Я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку був український кінорежисер та сценаріст Заза Буадзе. Ну і далі ми продовжимо тему, але ми хочемо поговорити більше про такі глобальні наративи, та, і зрозуміти, як саме вони змінювалися, особливо після набуття Україною незалежності. З нами на зв'язку є кандидат історичних наук і викладач Національного університету Києво-Могилянська академія Мартін Олександр Кислий. Вітаємо вас. Да, добрий день. Власне, хотіли би, ми тільки що говорили з попереднім гостем та про саме фільми і серіали, про те, як росіяни вплітали туди та ті наративи, ті теми, десь ті фейки, які вони хотіли розповсюдити. Та якщо говорити більш глобально про ті наративи, які існували, і про те, як вони змінилися, та після 91-го року, та після того, після розпаду Радянського Союзу, і ну, умовно кажучи, те, що росіяни намагалися вкладати, в тому числі українцям, до того і після? Річ у тім, що вони суттєво не змінилися, якщо ми говоримо про Крим і місце, наприклад, Криму в російському дискурсі. Я дуже добре пам'ятаю ситуацію у 2014 році після фейкового референдуму про те, що з деяких регіонів Російської Федерації лунало здивування про те, що а що весь цей час Крим не був нашим. І, зокрема, дуже правильно сказали, що дуже добре до того долучилася російська телевізійна продукція, російський масовий продукт, який всі ці роки знімався в Криму і демонстрував Крим частиною російського простору. Тому говорити про якісь такі зміни після 91-го року досить складно. Росія продовжувала свою колоніальну політику щодо Криму, навіть не маючи, не перебуваючи в Криму в той самий час. Розумієте? Ну, але ми говоримо про те, що, власне, ці наративи, ну, от якщо ми повертаємося саме там до кіно, серіалів і так далі, та, а здебільшого, ну, про що казав і попередній гість, та, це було про, ну, умовне, також стирання кордонів, так, коли був там серіал або фільм, який знімався в Україні, але знімався, ну, тобто, без чіткого розуміння, хто це, де це, та, не було якихось назв, не було розуміння, де це відбувається, але в той же час ці фільми і серіали транслювалися і для України, і для Росії, та, ну, і, власне, український споживач таким чином також частково міг, ну, умовно кажучи, старалася так само якась ідентифікація, можливо. Так, звичайно. Я невеликий експерт в темі телевізійної продукції, так, але я абсолютно згоден з вами, що цей продукт, він діяв на обидві сторони, не тільки на російську аудиторію. Ці серіали були, я не знаю, як зараз, так само популярні і в Україні. Зараз, коли ми говоримо про якраз оці там наративи, які в такій історичній ретроспективі, вони якось доповнювалися за весь цей час? Бо ви сказали, що вони, в принципі, не змінилися, чи вони доповнювалися? Бо мені здається, що після окупації Криму почали з'являтися певні якісь нові. Звичайно, були якісь трансформації і зміни. Період після 2014 року – це, звичайно, величезний захват оцим успіхом російської операції по поверненню в рідну гавань. І цей настрій, він, власне, спричинив появу. Наскільки я знаю, там з'явилося декілька фільмів Росії, знятих в Криму і на тему Криму, і щодо повернення Криму, і великих телевізійних проєктів. А
наскільки ці нові наративи вони справді можуть бути новими? Бо частково відбувається повернення до старих імперських наративів, навіть ще до радянських. Частково відбувається реконструкція радянських історичних патернів і шаблонів. Ми пам'ятаємо цю історію про підручник шкільний з історії, в якому говорилося про зрадництво кримських татар. Да? Тобто це те, чого не було ніколи в українському Криму, попри якісь там політичні впливи проросійських сил. Але наскільки це все було, наскільки це все є новим, це величезне питання. Тобто це радше незначні відмінності, так. Зараз ми можемо констатувати, що Росія намагається на новоокупованій території так само це розповсюдити, та й так само нав'язувати навіть там, де люди вже тривалий час дивилися українські програми та українські якісь, ну, читали українські підручники і так далі. Але нині після окупації території, після повномасштабного вторгнення, що росіяни намагаються там так само це нав'язати людям. Я думаю, так. Ми ж пам'ятаємо всі ці наново розвішені бікборди про те, про повернення в Росію. Ще щось, і спроби повернення до цього міфу, про який вже забули, але десь в 2014 році він багато проговорив, міф про нову Росію, яка буде обов'язково відновлена. Річ у тім, що контрнаступ, який розпочався, він поставив частину крапку на цих дискурсів збирання, відновлення земель Великої імперії. Тому зараз важко говорити, чи відбуваються на окупованих територіях якісь спроби вкорінення цих нових наративів. Але, вочевидь, вони були, принаймні, на момент початку літа, так, я згоден. А чи можна зараз якось... Ну, попередити, не знаю, чи зараз достатньо є така роз'яснювальна робота, та аби українці та українці в Криму розуміли, в який момент вони їм намагаються нав'язати якраз певні теми, певні наративи, які хоче просунути Росія. Мені здається, що роз'яснювальної роботи має бути дуже багато. І вона має відбуватися в абсолютно різних вимірах і форматах, починаючи від телебачення радіо, закінчуючи якимись довгостроковими проектами, які будуть мати вплив в перспективі. Єдине, що зараз дуже важко говорити про методи донесення через повномасштабну війну. Це дуже сильно вплинуло на зв'язки не тільки на рівні спільнот, але й на рівні родин, які виявилися розділеними. Вочевидь, щось має це робити. Я тут не можу не погодитися. А в який спосіб – це велике питання. Ну і також ми розуміємо, що про ті наративи, які ми згадували, та це не тільки кіно, це не тільки серіали і пісні, та це також і певні книжки, в тому числі історичні книжки. Я просто згадала сюжет наших колег про те, що в деяких українських бібліотеках ще до початку повномасштабного вторгнення були книжки, там псевдоісторичні, художні і так далі, які також собі містили такі наративи про Руську імперію, про Крим, про, ну, тобто якісь такі, які нині там нам вже здаються дикими і так далі. Чи ми зараз можемо говорити про те, що в принципі вже нас всі книжки, всі якісь, ну, не знаю, історичні те, де люди можуть це прочитати, вони всі очищені від цієї якраз якоїсь проросійщини, та, яка там була, можливо, ще і після 91-го року? Ні, на жаль, не можемо. Я от ходжу з дітьми в дитячу бібліотеку, я досі бачу там якісь видання, які на перший погляд можуть здатися невинними абсолютно. Але це радянські видання про там, не знаю, Київську Русь для дітей або щось подібне. Як вони мають бути очищені? Мабуть, мають бути створені якісь комісії. Але тут величезне питання, які критерії будуть цього очищення, чим будуть керуватися ці комісії, як має відбуватися ця фільтрація, і якщо ми ще говоримо про літературу для
широкого вжитку, для широкої аудиторії. Тут трошки простіше насправді. Якщо ж ми говоримо про академічну літературу фахову, тут надзвичайно складно відокремити пропаганду або якісь шкідливі наративи від того, що дослідники використовують в якості джерела. От. І тут треба дуже добре витримати баланс між здоровим глуздом та світлою метою очищення. Ви згадували про книги, які на перший погляд не мають нанести якоїсь шкоди. Чи ми можемо більше пояснити? От ви згадували про історію та Київської Русі. Чи є якісь ще такі книги, які можуть здаватися, власне, можна їх і лишити, можна їх почитати, та але насправді чи ми можемо, наприклад, говорити, що можливо всі книги, які були видані в радянський період, вони всі мають певні такі викривлення? Дивіться. Найкращий приклад, який мені приходить в голову, я дуже добре пам'ятаю зі свого дитинства книгу «Кримські легенди», в якій не було ані слова про кримських татар, хоча деякі з тих легенд були кримсько-татарські. Книга пізньорадянського видавництва, легенди там дуже гарні, дітям цікаві. Чи є вона шкідливою? От. І таких от прикладів може дуже багато бути насправді. Ми будемо сподіватися, що її буде ставати все менше в Україні, все більше люди будуть вже свідомо до цього підходити. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку був кандидат історичних наук і викладач Національного університету Києво-Могилянська академія Мартін Олександр Кислий. Ну, а далі ми вже будемо рихатися до іншої теми, але так само дотичною. Адже після депортації кримських татар, після 1944 року росіяни почали перейменовувати топонімічні назви, вулиці, міста і інше, все, що було пов'язано власне з кримсько-татарською культурою. І для чого вона це робила, і як нам далі з цим робити, ми також хочемо про це поговорити. Адже, зокрема, у 2016 році Верховна Рада перейменувала 70 населених пунктів і 5 районів у Криму в рамках закону про декомунізацію. Радянські назви населених пунктів замінені були на історичні і переважно, власне, якраз кримсько-татарські. Але в силу ці зміни будуть діяти, в неї вступлять в силу тільки після деокупації Криму. Власне, більше про те, що ми зараз ще можемо зробити, і скільки взагалі таких назв, які є радянськими або російськими, поговоримо далі. Український громадський активіст, співзасновник проєктів «Декомунізація України та мова Харків» Вадим Позняков з нами вже й на зв'язку. Вітаємо вас. Вітаю. Пане Вадиме, ми, в принципі, багато говорили про процес декомунізації, деколонізації, дерусифікації, по різному їх зараз вже називають, які тривають в Україні. Але це те, що ми можемо зараз вже вирахувати, скільки вулиць перейменовано, скільки пам'ятників знесено. А якщо ми говоримо про Крим, чи ми зараз можемо розуміти, наскільки багато там роботи, і наскільки багато там назв, які пов'язані з Радянським Союзом, з Російською імперією, з певними культурними діячами російськими? Якщо бути чесними, якщо взяти Крим, то переважна більшість назв вулиць пов'язана з російськими або радянськими діячами, і така сама історія з пам'ятниками. Тобто роботу доведеться починати практично з нуля, бо з українських топонімів чи кримсько-татарських там абсолютна меншість, а переважна більшість – це якраз таки російський і радянський пантеон, і вони просто тотально домінують в просторі Криму. Як, власне кажучи, домінували до процесів декомунізації, дерусифікації по всій території України. А в Криму якраз таки через окупацію не було проведено ту декомунізацію, тому кількість роботи там просто неймовірно велика. Це практично в кожному населеному пункті це там 80% до нас було, 70%, іноді 90%. Це практично переважна більшість пам'ятників. Тобто це більше 200 тільки пам'ятників Леніна, наскільки я пам'ятаю. Тобто роботи буде дуже багато. І для я просто згадую сюжети наших колег про пам'ятник засновникам Одеси, який був все одно в Україні. Є люди, які не завжди підтримують, особливо коли ми говоримо про демонтаж і перейменування вулиць, які пов'язані саме не з Радянським Союзом, якимись діячами, а там, наприклад, з Радянською імперією. А давайте можливо ще раз проговоримо, власне, в чому є загроза існування і назв вулиць, пов'язаних з цим, і окремих пам'ятників, і навіть окремих міст, районів та і якихось об'єктів природних. Загалом, чиї пам'ятники стоять і чиїми іменами названі вулиці,
це чіткий маркер, в якій країні ти знаходишся. Тобто там в Угорщині ти бачиш пам'ятник Шандору Петефі, Мретекелі, ще там Ілони Зріні і так далі, і тому подібне. Ти розумієш, ти в Угорщині. В Польщі так само там Пілсуцькі, інші національні герої. Тобто ти йдеш в вулицях, названих польськими національними героями, там в Німеччині німецькими, у Франції якимись французькими діячами. А якщо ти на території України, а Крим – це Україна, безумовно, і ти йдеш і не бачиш жодних назв вулиць на честь українців чи кримських татар як корінного населення, але там одні Суворови, Лермонтови, Пушкіни, Толстоєвські, Леніни, там же і Леніни, Дзержинські, Кірови і так далі. Тобто це, по суті, маркування території як російської. І якщо ми хочемо закріпити це, як, власне кажучи, українською територією, навіть, на мою думку, зараз треба все ж таки приймати поправку, а щоб всі ці перейменування, які мали би бути після окупації, були чинними вже зараз. А чого ми маємо чекати? Крим – це Україна, це наша земля. А чому ми маємо чогось чекати, якщо вже є рішення, і це повернення історичних назв, і це треба робити зараз? Ну, це моя особиста думка. Я не бачу сенсу чогось чекати. Ми нікого нічим цим не спровокуємо, у нас широкомасштабна війна, це наша територія, і це треба робити. Це повернення взагалі історичної справедливості навіть. Ну, власне, зараз глядачі бачать на екранах, ми зібрали таку підбірку, та це і пам'ятники, там, наприклад, Жукову, і назви різних окремих міст. Одне з Красноперекопська, воно вже, власне, по тому закону, про який ви згадували, перейменовано, але поки що вступить в силу тільки після деокупації, принаймні по тому, як нині це вписано в законі. Я додам просто, щоб глядачі розуміли, наприклад, в Луганській, Донецькій області ті перейменування по закону по декомунізації, вони вже вступлені в силу. Та? Тобто вони вже, власне, діють, і вже на мапах ми бачимо інші назви. Щодо Криму, там якраз є оця помітка, що вступає в силу тільки після, власне, декомунізації. Ну, принаймні, так в законі це нині позначено. І я також хотіла проговорити і якраз розуміння того, що з тими назвами робити. Та? Бо ми розуміємо, що частина – це, звісно, те, що росіяни просто поперейменовували. Та? Зокрема, кримсько-татарські якісь назви, але частина якісь, ну, звісно, що були вулиці вже новостворені. Та? Вже після того і після окупації і так далі. Що нині з ними робити і як тут правильніше з досвіду, який вже є в Україні, та? Підходити до формування оцих десь нових назв, десь повернення якраз до старих назв. Де тут знайти цей баланс і де як правильніше робити? Все ж таки хотілося б ще раз наголосити, що Крим – це дуже така полікультурна територія, де жило дуже багато національностей, і тут треба буде підходити виважено, бо це край з дуже великою історією, з дуже цікавою історією різних народів, яких депортовували звідти окупанти. І хотілося б сказати, що тут треба буде підходити максимально виважено, і, можливо, процес самоперейменування вулиць найби був би довшим, але все ж таки тут треба підходити дуже-дуже виважено, тому що є ще багато історичних назв, які є суто російські, імперські. Є історичні назви, які вже абсолютно не підходять, бо вони там теж радянські, бо якісь населені пункти побудовані за Радянського Союзу, і, власне кажучи, треба теж думати, як їх називати. Це має бути виважена довга робота, власне кажучи, з залученням істориків і місцевих, і місцевої громадськості, яка зараз хто воює, хто зараз волонтерить, і з залученням істориків із Києва. Це має бути серйозна, довго ґрунтовна робота, бо Крим – це насправді доволі складний, специфічний регіон в цьому плані, бо він є багатонаціональним, і треба врахувати, власне кажучи, всю цікаву історію краю і нічого не загубити. І вшанувати, і повернути необхідні історичні назви цікаві, і вшанувати пам'ять всіх героїв, які, власне кажучи, боролися за Україну. Це буде не так просто, тому що це все ж таки треба, по суті, робити з нуля, бо в регіоні порядка 80-90% вулиць – це російські. Тобто, якщо відкинути нейтральні, то українських назв майже немає, кримсько-татарських теж, в основному одні російські. Це все треба робити з нуля, щоб не робити це похабцем. Ліпше це, ну, цей процес буде дуже довгим і дуже складним, але треба, ну, якщо після деокупації Криму, а це має зайнятися насправді вся країна, щоб і найліпші українські історики, а щоб ніде не стратити, і щоб процес пройшов якісно. Зараз, з вашої інформації, чи взагалі починають про це говорити, чи може є якісь, не знаю,
не робочі групи, але хоча б початок обговорення, та аби не чекати власне до окупації, та й після цього починати цю роботу, а вже зараз розуміти, як це робити, де що має бути першочерговим. Ну, скажімо так, заклики до того, що після деокупації Херсону дуже багато було закликів, що треба готуватися вже і до Криму. І, власне кажучи, є розуміння, які пам'ятники плюс-мінус треба демонтувати основні на території Криму. Щодо вулиць, я думаю, що зараз нема поки такої потреби сильно спішити. Повернемося до плюс-мінус мирного життя в Криму і будемо все це робити. Процес дуже важкий. І його не можна робити похапцем. А ось щодо пам'ятників, то я вважаю, що одразу після деокупації щойно входять українські війська, треба одразу демонтовувати, зносити всі ці пам'ятники, і щоб їх там духу не було. А приблизний перелік, приблизну кількість і де вони є, ми знаємо. Ну, принаймні, хоча б щодо основних різноманітних ленінів і їм подібного. Ну і зараз те, що бачили глядачі ту мапу, це мапа Сімферополя, і там, власне, вулиці, та, про які ми говорили, Радянський проспект, Ленінський, та, і так далі. Тобто все те, що ми, власне, прираховуємо до певної радянської. Та, от бачимо Лініна вулиця, проспект Кірова, Радянська площа, та, тобто це все ті вулиці, які нині існують в тимчасово окупованому Сімферополі. Карла Маркса і так далі. Та, ну, ми розуміємо, що це тільки один приклад, якби одне точкове таке, з того, про що ви говорили, там майже 90% вулиць мають якісь російські, радянські та і так далі назви. Ми можемо зараз хоча б приблизно, ну знову ж таки, з досвіду, який в нас вже був, зрозуміти, скільки часу потрібно буде та на те, аби декомунізувати та і змінити ті російські імперські назви, які нині існують. Якщо підійти власне кажучи, до процесу дерусифікації і декомунізації Криму виважено і якісно, я думаю, що рік-півтора і можна демонтувати все і перейменувати все дуже якісно, і аби до цього не повертатися вже там ніколи. А звісно, що можна це зробити і швидше, але тоді можна наробити різноманітних ляпів. І я все ж таки прихильник того такого підходу, що ліпше трошки почекати, трошки більш ґрунтовно підійти, але зробити це якісно. Я думаю, що ну, максимум це 1.5-2 роки можна перейменувати абсолютно все і демонтувати. Тобто з залученням фахівців, грамотно перебравши кожну вуличку, кожну її там історичну назву, підійшовши виважено до вшанування всіх місцевих різноманітних героїв, повернувши різноманітні історичні назви. Тобто це не такий довгий період, насправді, в історичній ретроспективі. І головне – дочекатися до окупації Криму, а там ми все вже візьмемо і все зробимо. Все буде добре. Будемо чекати деокупації. А яка має бути тут робота, власне, та з місцевим населенням? Бо, наприклад, в Києві під час перейменування вулиць були голосування та на порталах міста, і там люди могли обирати, які варіанти назви вулиць, перейменування їм близькі. Якою має бути робота з людьми? Та адже коли ми говоримо про Крим, то ми маємо розуміти, що це ті люди, які вже більше 8 років під окупацією, це люди, які 8 років споживають хтось російські новини та якісь російські культурні продукти, і, власне, їм вкладається, що ці вулиці і такі назви – це нормально, з цим можна жити. Та? Власне, як тут правильніше комунікувати, аби не виник, ну, тобто, аби люди зрозуміли, чому, власне, це робиться? Я думаю, що після деокупації Криму буде дуже великий відтік саме у цього російсько-центричного населення, це перше. А друге, я вважаю, що все ж таки треба перейменування буде віддати на відкуп військовим адміністраціям, які мають залучити істориків, культурних діячів і представників, власне кажучи, кримсько-татарської спільноти і української спільноти Криму, які і, ну, за, власне кажучи, грамотно це все опрацюють. Тобто людям доведеться це вже прийняти. Тобто переважна більшість, я впевнений, проросійської спільноти втече, а всім іншим, ну, скажімо так, деякі переважні більшості все одно буде яка різниця. А перейменуванням вулиць насправді мають займатися фахівці. Ми ж не ліземо там, якщо я не медик, я ж не лізу в медицину. Так само там людина не йде вчити в школу, якщо вона не отримала диплом педагога. Так само є фахівці, які займаються топонімікою, є фахівці, які займаються там пам'ятниками архітектури, монументального мистецтва. Тобто це треба віддати фахівцям, які це мають зробити, і все.
будемо чекати деокупації Криму і вже, сподіваюся, будемо говорити про точкові рішення, про те, як це буде впроваджуватися. Дякую, що ще долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку був український громадський активіст, співзасновник проєктів «Декомунізація України» та «Мова Харків» Вадим Позняков. Ну і на цьому буде завершуватися наш ефір, але тільки на сьогодні. Передивитися його можна на наших діджитал-платформах. В нас є Ютуб, Суспільне Крим, і також є Фейсбук-сторінка, там є цей ефір, і можна передивитися і всі попередні ефіри. Я нагадаю, що в нас також був ефір про російську пропаганду, і про те, як вона розповсюджувалася і продовжує це робити нині, і про те, як можна себе захистити. Такі прикладні поради кожній людині, яка може стикатися з інформацією, адже ми говоримо, що вона може бути не тільки в телевізорі, а також і в соціальних мережах, в телеграм-каналах і так далі. Тож передивитися це все також можна на наших діджитал-платформах. Ну а ми ж з вами побачимося вже наступної суботи.